Досить непогана гра, хоча, звичайно, не без помилок. Але ми всім задоволені сьогодні. Ми не гнівимо Бога, бо ми провели передсезонну, взагалі цей період дуже важкий. У нас був такий неповноцінний тренувальний процес. Через те, що я побачив, і ми всі побачили на полі, я думаю, що тільки величезна подяка футболістам. Вони молодці. Чи вважаєте ви, що сьогодні Чорноморець переграв Олензе і заслужено переміг? 200%, звичайно, так. Новачків, наскільки вони досконало вписалися в колектив чорноморців, ми бачили, що і Байчук, і Шпорт, і особливо нападник вразили. Ну, це моя думка. Їм, напевно, могло, я допускаю, що їм сьогодні було важче, тяжче в плані функціональному, напевно, бо була і досить така, досить висока температура повітря. І вони не можуть бути просто підготовлені як слід. Вони приїхали з запізненням до нас. Але ми розуміємо, що це. Ми цього не бачили. Ні по признаків того, що вони змучені чи щось таке, не було. Значить, у людей є характер. Це характер, як правило, є футболістів добротного рівня. Через те ми задоволені. І ми задоволені, я задоволений грою кожного футболіста, який був на полі. Легіонери були на полі. Новачки були на полі, відповідно, ними теж ми всі задоволені. Знаєте, поведінка воротаря при всіх і стандартних положеннях, і коли ми з м'ячем на початку атаки біля своїх воріт, дуже важливо має, все має значення, як воротар стоїть, як він, положення тіла, його вираз обличчя, якщо хочете, його жести, його слова, його дії, це все має величезне значення, і психологічне, і тактичне, напевно, саме положення його і так далі. Так що якраз в цьому можна сказати, що по стилі, по нашому духу сьогодні просто без питань. Я очікував, ми грали тренувальний матч з командою, там буквально, напевно, не було одного-двох тільки футболістів. Ми якби так поміряли силами, ми грали з ними в Одесі. І тоді мені вже було все зрозуміло, дай по футболістів. Ми ж футболістів всіх аналізували, вивчали. Ми їх і знаємо всіх. Тобто я маю на увазі підбір футболістів. Це команда, уже команда вищої ліги, без питань. Та по всьому, що ми відбувалося на полі, я думаю, що ви побачите, і ми всі побачимо тільки прогрес цієї команди, бо, звичайно, потенціал точно ще є в команді. Олександр Олександрович Ковпак, головний тренер Олензе. Олександр Олександрович, давайте для старту цієї прес-конференції, що сьогодні не вийшло в Олензе взагалі, ваші враження від цього поєдинку? Ну, по-перше, результат, звісно, він перший. Такий комом вийшов, да, грали вдома і, звісно, хотіли, щоб це перший матч, щоб він був на позитивній ноті, але ми сьогодні, особливо по першому таймі, ми не заслуговували, тому що ми програли сьогодні всю боротьбу, всі підбори, ось, і не було того налаштування, тої жаги до перемоги, яку хотілося бачити. Звісно, що це вже слідство, да, ось, але треба по гарячим слідам не будемо розбирати, але все одно я хлопцям сказав роздягальні, що кожен з нас повинен передивитися відношення, тому що так, як ми грали в першому таймі, команди суперники не будуть прощати, тому що ми дали їм дуже багато зробити. Вони багато створили моментів, і моментів дуже легких. Вони створили такі моменти, там, де ми дуже слабко грали один в один. Ось, ми дуже слабко грали, догравали до моментів. І, в принципі, цей перший гол він і призвів, що ми не дограли по позиції. Ось, і там вже пропустили м'яч. Ось, взагалі, якщо брати, да, я не скажу, що у нас там не було моментів. Да. Моменти також були, і в першому таймі моменти були. Будь там на нашій стороні удача якась, да? Можливо, б воно все б розвернулося в іншу сторону, але команда Чорноморець трошки більше зіграна, це видно. Ось, і можливо, і результат від цього. Сподобалось, як вийшов гравець Сергій Шестаков. Якби я сказав хлопцям, що якби кожен з нас, хто вийшов
взагалі на футбольне поле. Да, якби всі вийшли з таким настроєм, з такою жагою до перемоги, да, в кожному моменті він там вигризав ці м'ячі, він дав швидкості. Але один в полі не воїн, да, і із-за цього в нас не було підтримки. Ну, я ж кажу, що треба правильно розібрати, прийняти цей удар перший, рухатись далі. Ось ні в якому разі не шукати когось конкретно винуватих. Винен в першу чергу я, да, але будемо розбиратися. Колега, будь ласка, запитання. Так. Чи є ресурс для підсилення гри? В чому заключається він, якщо є? Ну, звісно, у нас є в кадрові, на цей матч кадрові моменти були. Да, у нас там той же ж Ваня Тищенко пропускав із-за червоної картки. Да, ось до нас Денис Олейник там приєднався не так давно. Звісно, що йому також треба набрати функціональні кондиції. Да. Назарій Ніч тож, також, який повинен придати нам цієї, ну, боротьби в першу чергу, тому що я ж кажу, що сьогодні футбольні ігри, вони програються в боротьбі в першу чергу, тому що сьогодні Чорноморець, він нас в цьому компоненті обіграв, да, і за то і рахунок такий.